Привід задуматися. Після жорстоких розправ над мітингарями в Москві росіянам не місце в парламентській асамблеї Ради Європи, вважає голова британської делегації Роджер Гейл. Очевидно, що та дотримуватися стандартів організації не збирається. А отже, в ПАРЄ мають повернутися до питання членства Росії. Шокуючі кадри з протесту в Москві на вихідних облетіли увесь світ. Що так обурило дипломатів і громадськість? Дивіться далі. Таким мирним суботньому протестові в Москві випало бути недовго. Мітингувальники ще не знають. Силовики оточили їх з усіх боків. Большинство людей довели просто до точки. Все, против правительства, которое ворует, кидает людей в нищету, люди не могут найти работу, даже в Москве. А мне страшно уже, например, лично за свое будущее, потому что развалено все. Уважаемые граждане, вы мешаете проходу других граждан, просьба разойтись. У цей час обабіч на поготові вже стоять десятки автозаків. Відпускати протестувальників просто так з самого початку ніхто не збирався. Идут за ним, бегут. Людей хапають без розбору. Протестувальників, журналістів, політиків і навіть звичайних перехожих, котрі випадково опинилися поряд. Зарегистрированный кандидат. Я стою в одиночном пикете. Меня можно задержать по демонстрации по городу. А це опозиціонерка Любов Соболь. Її дістають просто з автомобіля, нічого не питаючи і не пояснюючи. Але й це все квіточки порівняно з тим, що відбувається далі. Двох чоловіків лупцюють кийками та ногами на очах у натовпу. І жоден не ризикує зупинити це звірство. Поміж тих, хто керував жорстокою розправою, колишній заступник командира київського «Беркуту» Сергій Косюк, той самий, що віддавав накази силовикам під час розгону Євромайдану у 2014-му, а тоді втік в окупований Крим. Загалом під час суботнього протесту в Москві схопили більше 1000 людей. 5 з них опинилися в лікарні. Більшість затриманих потім відпустили, склавши адмінпротоколи. Наверное, самое важное, что люди проявляют солидарность, что люди видят, что они не одни, возмущены тем, что происходит на выборах, требуют изменений, требуют регистрации, требуют соблюдения закона. И, на мой взгляд, так или иначе, это все маленькие капельки к тому, что справедливость должна восторжествовать. Росіяни виходять на протести в центрі Москви щосуботи впродовж останніх кількох тижнів. Цього разу їх було близько 10 тисяч. Люди обурені, що виборчком відмовляється реєструвати на вибори до Московської міської думи опозиційних кандидатів. Саме голосування заплановане на 8 вересня. Анна Макаренко, Заман, АТР.